Колись у цій будівлі у центрі Сміли знаходився банк. І майже 100 років тут служили старовинні вхідні двері. Та нині вони стали одним із експонатів музею і водночас окрасою закладу. У 2022 році було прийнято таке рішення, що на їх заміну, тому що двері вже вони не закривалися. За 100 років на них впливали погодні умови, їх вже покоробило, їх трошки побив і шашель. І вже вони почали і не закриватися, а ми здаваємо музей під сигналізацію. І тому їх зняли, поставили. Під час візиту до музею минулоріч міський голова Сергій Ананко пообіцяв, що старовинні історичні двері будуть відреставровані. Кошти на ці потреби віднайшли в міському бюджеті. І вже зараз двері на своєму місці. Фактури різьблення збережено. Колір теж намагалися підібрати, як на старовинних фото, де зафіксована ця споруда. Історія дверей така. Ще коли побудували це приміщення, це було на початку 20-го століття, і це приміщення було філіалом Санкт-Петербурзького ощадкового банку. І були встановлені ці двері. Це автентичні двері, яким більше 100 років. А за ці 100 років вони не реставрували? Ні, вони не реставрувалися. Єдине, тільки ми їх періодично фарбували. І деякі там вже помітні такі ямки, де побив шашель, робили самі клей такий із тирси, і заклеювали, і потім фарбували, а так їх не реставрували. За реставрацію старовинних дверей взялись майстри Володимир Григоренко та Олег Говоріщев. А вже розширювали пройом та встановлювали раритет приватний підприємець Анатолій Огіренко зі своєю бригадою, розповідає директор закладу. Коли віддали на реставрацію, цей процес був такий, не можна сказати, що довготривалий, але він був відповідальний, тому що двері автентичні, і треба було зберегти їхню цінність. Цих дверей були геть повністю розібрані деякі елементи, відновлені, і за деякий час уже нам перетелефонували, що двері вже готові. Для того, щоб зберегти ці двері, цю пам'ятку, як ми кажемо, історичну пам'ятку, було прийнято рішення також встановити їх не при вході, а вже як другі двері при вході в музей, тому що хочеться зберегти для нащадків, що бачили, які були двері. І ми вважаємо, що це цінність цих дверей, історична цінність. І це, коли ти заходиш, це як експонат нашого музею. Тож я вважаю, що коли відвідувачі до нас за деякий час, як ми їх встановили, вони заходять, всім наскільки подобається, всі кажуть, які у вас гарні двері. Тож для збереження, для того, щоб бачили люди і на подальші покоління, двері зараз встановлено на цьому місці. Ми, працівники музею, дуже вдячні всім, хто був причетний до реставрації і встановлення цих дверей. Дякуємо і міській владі, дякуємо і відділу культури, і всім людям, які були і зацікавлені, небайдужим смілянам, які дуже переймалися за збереження цієї пам'ятки. Наразі є плани із розширення площ краєзнавчого музею. Тож навколо цих раритетних дверей буде створюватись нова експозиція, що відповідатиме їх епосі. І фактично двері як експонат впишуться у історичний контекст.